футболу серед ветеранів 40+. За головний трофей протягом кількох місяців змагалися 5 команд. Зрештою, перше місце з 22 очками у турнірній таблиці посіла команда під назвою «Хімік». На сходинку нижче зупинилася збірна «Солтекс». Її гравці набрали 15 очок. Бронза дісталася футболістам команди «Острів». Кращим гравцем чемпіонату визнали Олега Дрябка зі збірної «Солтекс». Звання кращого воротаря дісталося гравцю «Острова» Олександру Дяку. Це все, про що встигаю розказати на цю мить. Більше новин є на нашому